Грип наступає. Вкладатимуть на лікарняні ліжка три види вірусів. Уже знайомий свинячий грип гулятиме із двома новими вірусами, досі незнайомими. Настрахав керівник міського управління охорони здоров'я. Люди не мають ні колективного, ні індивідуального імунітету в Україні немає. Відповідним чином передбачається, що інтенсивність захворювання буде вища. І тому ми всіх якраз призиваємо для того, щоб вони проводили щеплення. Щоправда, вакцини у рівненських мережах аптек наразі немає. В усій Україні, кажуть медики, станом на сьогодні нарахували 8 тисяч доз потрібної вакцини. Але хвилюватися, додають, даремно. Вакцина у Рівному з'явиться уже наступного тижня. Вистачить її усім. Зараз якраз поступає, в Україну поступає ця вакцина, і вона буде буквально на, скажімо, на кінець тижня, на початку слідчої неділі. Одна доза обійдеться у 80 гривень. У міському бюджеті, вирішили на міськвиконкомі, пошукають гроші, щоб щепити хоча б 300 медиків. Загалом у групі ризику 20 тисяч рівнян. Усі вони працюють із людьми. Але вакцин на 1 600 000 гривень місцева скарбниця не потягне. Комунальники, їх в обласному центрі понад 3 тисячі працівників, вакцинуватимуться за власні гроші. Де можна взяти такі от кошти підприємства, якщо в тарифі вони не заложені? В міському бюджеті їх немає. Це тільки добра воля вас, мене, правда? Якщо є можливість достати з кишені, заплатити заради свого здоров'я, значить ми повинні це робити. Інформувати рівнян про інфекції та надходження вакцини чиновники пообіцяли через ЗМІ, а ще закликали у передепідеміологічний період краще турбуватися про себе та все ж подумати про вакцинацію за власний кошт. Тетяна Коваляр, Тамлаговський, новини Рівного.